Яка у вас зараз ситуація з відключеннями в Івано-Франківську? У нас відключають по три години, тобто три немає години світла, три є у більшості мікрорайонах нашого міста, тільки там, де є критична інфраструктура, де є найнеобхідніші лікарні, там може світло є постійно або дуже рідко виключається. Тому ось така ситуація. В принципі, вже франківці з розумінням до цього ставляться. Вже певне є звикання, але ми все-таки готуємося до найгіршого сценарію. І тому більше 100 пунктів обігріву зробили на базі шкіл, на базі народних домів, на базі різних закладів, комунальних, сіцнапи, мерія теж буде пунктом обігріву. Тобто ми готуємося до найгіршого сценарію для того, щоб в разі, якщо будуть повторні удари ракетні, зникати на більший час, то відповідно будемо робити все, щоб забезпечити людей найнеобхіднішим. Це місцем, де можна буде обігрітися, де можна буде попити чаю, де буде зв'язок, де буде місце, де зарядити телефони тощо. Тому ми до цього сценарію готуємося, але паралельно все-таки просимо людей, хто має можливість, можливо, родину в сільській місцевості, хтось, можливо, має в індивідуальних будинках прийняти людей, тому що центри обігріву в першу чергу буде для людей старшого віку і для тих, хто не може нікуди виїхати, перебути той час. Тому ми так постійно звертаємося до мешканців, щоб запасний варіант теж кожен мав. Пане Руслане, а поясніть нам, будь ласка, президент сказав про більше як 4 тисячі пунктів незламності, робота яких буде активуватися у випадку тривалої відсутності електроенергії. Це не те саме, що пункти обігріву? Це щось інше, чи доведена до вас уже ця інформація? Це те саме, тільки, наприклад, якщо в місті пунктів незламності десь має бути 30-40 по тому списку, в нас буде більше 100. Тобто це будуть і ті пункти незламності, що президент каже, але ще додатково інші об'єкти для того, щоб забезпечити ту кількість людей. Бо приблизно по тій розписаному порядку в Франківську мало бути десь до 40 пунктів обігріву. Ми говоримо про 100 пунктів, тому що для міста потрібна десь така кількість. Пане Руслане, ці заяви щодо переміщення тимчасово в сільську місцевість можуть частково і паніку викликати в обласному центрі Івано-Франківську. Ні, паніки немає. Місто, переважна більшість містян, які живуть у Івано-Франківську, вони мають або батьків, або дідусів з бабусями. Ми говоримо про те, що це потрібно заздалегідь підготувати місце, тому що в багатоквартирному будинку все-таки гірше витримати, скажімо, такі виключення світла, чи індивідуальне будинка. В індивідуальному будинку все-таки багато хто, і ще залишилося таке пічне опалення, в багатьох там можна легше генератор поставити і функціонування. Тобто в індивідуальному будинку легше пережити, скажімо, зрозуміло. Той період. Пане Руслане, тоді розкажіть, будь ласка, яка ситуація зі світлом і з опаленням в вашому місті на поточний момент? Я вже сказав, що світло включають 3 на 3, тобто 3 години немає, 3 є. Опалення в переважній більшості є, правда, час від часу ці відключення, вони дають певний збій у системі, тому приходиться котельні перезапускати або на генераторах запускати. І також не завжди графіки відповідають, все-таки окрім планових відключень є аварійні відключення, і не можна їх прорахувати завжди. Тому, наприклад, минулого тижня дуже часто котельні зупинялися, потім їх треба було перезапускати, а це пориви, а це, відповідно, задушення системи централізованого опалення. Але здебільшого місто з теплом. Тобто, якщо є якісь проблеми, наші енергетики і комунальники дуже активно працюють. Пане Руслане, до вашої територіальної громади входять села, так, прилеглі? Так. Можливо, якусь програму плануєте? Чи є там ще вільні хати в тих селах? Чи зараз є попит? Ми створили чат-бот, де люди можуть прийняти людей. І почали активно люди дописувати, хто може там в першу чергу, щоб забрали старших людей, забрали ті родини з дітками, які не можуть, які не мають такої ж родини, не мають, скажімо, знайомих, які можуть взяти, то в принципі більш-менш активно почали писати, але я все-таки вважаю, що більш активніше цей чат-бот запрацює вже, коли така небезпека буде дуже явна.
Тому ми такі навіть таким методом просимо просто сільської місцевості нашої громади взяти людей до себе додому з багатоквартирних будинків. Ну і також мешканці Франківська, тому що сьогодні індивідуальний сектор Франківська це близько 40 тисяч помешкань. Тобто це одноповерхові хати. І якщо люди візьмуть з сусідніх багатоквартирних будинків людей перезимувати чи там перебути той тиждень, це теж великий плюс. А вже поїхали люди, чи ще так тільки готуються? Ні, ну ще готуються люди. Тобто зараз такої ще небезпеки немає, тому що все-таки світло є, і це дозволяє. Багато хто зараз дуже розвивається сектор. Акумулятори, де можна поставити генератори. Тобто люди виходять з тої ситуації, як є, і цей ринок почав дуже так сильно, і люди, бачу, якби готуються. Але все рівно багато хто мені кажуть і дякують, що вони десь на той період часу домовилися в тому селі, чи з батьками, чи з дідусем, з бабусею, підготували дрова, підготували там буржуйки, підготували інші речі. Тобто це важливо. Тобто краще попередити, чим потім в останній момент вирішити ці проблеми.